Вітаю на каналі Української правди. Сьогодні в Люксембурзі починається перша міжурядова конференція Україна-ЄС на рівні міністрів, і це є старт переговорів про членство України в Європейському Союзі. Це перша хороша новина. Маємо розібратися в тому, що на практиці нам цей старт дає. Друга хороша новина полягає в тому, що напередодні Європейський Союз схвалив 14-й пакет санкцій проти Росії, що вперше б'є по російському газу. А там же нові інструменти боротьби з обходом санкцій. Ну і крім цього, хотів би торкнутися внутрішньої ситуації в Україні, зокрема, новина дня, скоріше за все, Тищенку, народному депутату, повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Тут йдеться про інциденти у Дніпрі. Все це будемо далі обговорювати з Олегом Рибачуком, головою та співзасновником Центру спільних дій, колишнім віце-прем'єр-міністром України з питань європейської інтеграції. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго ранку. Отже, сьогодні стартують переговори про вступ України до Європейського Союзу. Які питання мають розглянути сьогодні міністри країн ЄС? Власне, з чого стартують переговори? Ну, скоріше за все, вони ознайомляться з рамкою так званою переговорною і можуть визначати певну послідовність переговорів. Хоча треба сказати, що це тема буде не стільки міністрів. Міністрів вони представляють там політичну волю до переговорів. Будуть створені робочі групи десь по 36 важливим напрямкам або главам chapters, як англійською мовою називають. І тоді це мова йде про десятки, сотні, а в деяких країнах це були навіть тисячі експертів, які залучалися до цих переговорів. Треба знову відмітити, що у Європейського Союзу є колосальний досвід ведення таких переговорів, і що перед Україною стоїть цей виклик, яким чином по кожному напрямку, ну, давайте візьмемо, я не знаю, давайте візьмемо сільське господарство. Можемо собі уявити, скільки проблем зараз виникає ще до початку переговорів, скільки проблем є, власне кажучи, в самому Європейському Союзі, які там сили діють в різних країнах, якій критиці піддається політика Брюсселю. І тут нам потрібно, нашим переговорникам потрібно враховувати все це і плюс намагатися відстоювати, так я б сказав би, героїчно або вперто професійно відстоювати інтереси власних виробників. У нас у нас взагалі дуже не пропрацьований щирий такий професійний фаховий зв'язок між бізнесом і владою. І в залежності від того, який там бізнес в свій час, там, наприклад, там Пінчук активно використовував своїх експертів і заохочував урядовців до того, щоб можна було там знімати демпінги проти його труб, коли в нього виникали проблеми з Європейським Союзом. Тобто, якщо є у бізнесу є якісь там такі монстри, які можуть організувати цей процес і просто законтактити владу і бізнес для того, щоб дати і експертне наповнення, і щоб просто наші переговорники володіли всією повнотою інформації, мали зв'язки з того боку, то це одна історія. Але часто буває так, що бізнес роздроблений, він з одного боку начебто і має асоціації, бо, по-моєму, бізнес-асоціація у нас в Україні як антикорупційних органів дуже багато. Але вони часто між собою не об'єднуються, часто вони відстоюють якісь регіональні інтереси, є ще якісь персоніфіковані проблеми. Одним словом, Європейський Союз на цих переговорах виступає таким монолітом. Україні буде дуже складно з цим монолітом мати справу. І коли ми кажемо там, я пам'ятаю, що ми якось полякам закидали, ми думали, що поляки виставили там десятки тисяч переговорників і що вони дуже успішно відстояли свою позицію і на що поляки просто посміхалися і казали, що слухайте, ну це вже така як такий міф певний створений. Насправді було дуже складно, насправді переговори були надзвичайно важкі і в багатьох питаннях не вдалося відстояти інтереси до того ж польського фермерства чи інших інтересів бізнесу. Тому нам треба і досвід цей вивчати,
І ми напрацьовуємо контакти, але потрібно розуміти, що зараз, ну, для тих же поляків ми вже, ну, не стільки партнери, скільки конкуренти, і ми це бачимо ще задовго до переговорів з Європейським Союзом. Тому собі можна уявити, що це буде дуже важкий, дуже складний, інформаційно-контроверсійний шлях, бо в цій боротьбі використовується, тут там немає чесних правил гри. Так, якщо ми вже звикли до там інформаційної війни, до гібридних атак, то при вирішенні бізнес-питань дуже потужно використовується в тому числі і медіа, і політики, і там і зацікавлені сторони, коли там і виникає політичний зв'язок між сторонами, але він не відображає насправді суті конфлікту або суті переговорів ділових. Одним словом, це дуже-дуже-дуже складно, і Україні треба налаштуватися на марафон. Це зовсім не буде 100-метровка, це буде реально марафон, до якого нам треба підійти з усією відповідальністю. Зазвичай, коли ми говоримо про інтеграцію із ЄС, із іншими інституціями, міжнародними і країнами, НАТО, ми згадуємо корупцію. Тут, я так розумію, про боротьбу з корупцією не стільки йдеться, скільки йдеться про бізнес. Власне, Польща це переживала, і зараз все одно виникають непорозуміння у аграріїв польських із польською владою. Чи є такий ризик, що ми от зіштовхнемося з таким викликом, який не зможемо посилити, і власне не зможемо інтегруватися з ЄС, тому що там сільське господарство, або можливо назвіть ще декілька найбільш загрозливих напрямків, от вони стануть на заваді? Ну, як по мені, найбільш загрозливий напрямок це не сільське господарство, а це, ну, такий блок, який називається governance, урядування. Це сумісність урядових механізмів. Уявіть собі, є там умовно урядовий двигун в Європейському Союзі. Він там відрізняється, різні моделі автомобілів, там що, але є абсолютно фундаментальні принципи. І ми це вже чуємо час від часу. Ви згадали корупцію, от вона відноситься в тому числі в основному сюди. Бо якщо в урядуванні, якщо в тому, як працює владна машина, передбачені баланси гілок влади, дуже чітко виписані, якщо є незалежна судова гілка влади, принципово важливо незалежність медіа. Якщо немає втручань однієї гілки влади в іншу, ну, то цей двигун більш-менш працює. Але те, що ми бачимо у нас, це зараз, ну, я можу сказати, майже повна несумісність саме структури урядування з просто домінуючим впливом Офісу президента, положення про якого, ну, відсутнє будь-де, цієї гілки влади не виписано ні в українській конституції, немає окремого закону про президента, ніде не врегульовані повноваження оцих радників, позаштатних, штатних, оцієї структури, яка називається зараз Офіс президента, коли я її очолював, це був секретаріат президента там, або адміністрація. Але вона фактично є центром прийняття рішень. І це очевидно, в жодній з європейських країн, членів Європейського Союзу, ви такої структури влади не знайдете. Ви не можете побачити, ви не знаєте, хто там Макрон, сильний президент, хтось знає, хто очолює його секретаріат чи службу. Хтось бачив, щоб ця людина, яка очолює його секретаріат, десь там представляє Францію на міжнародних переговорах. У нас оце серйозніша проблема, дуже серйозна проблема. І ви запитали, що буде найбільшою? Бо про сільське господарство, про енергетику, про інші там, про ми будемо вести переговори, нам є про що говорити. Але якщо ми не відрегулюємо це питання, то фактично не зрозуміло взагалі, хто у нас, ну, от, говорить від імені держави Україна, хто представляє якісь інституції. Я не буду вже нагадувати форум, який відбувся там в Берліні, де не було очільників, форум по конференція по відбудові. Де фактично основні партнери, які очолювали там Кубраков, Найєм, вони просто не приїхали на конференцію, ну, тому що їх зняли з посади і не пояснили чому. Зняття з посади посадовців все нормально. Але коли не пояснюється чому, коли західні партнери не розуміють, і я уявляю собі, скільки запитань взагалі є у західних партнерів, а хто їхні
візаві з боку України. От ми беремо якийсь блок, так з ким вести переговори, яка структура влади, і ще важливо таке поняття, як тяглість влади. Тому що ну, у нас же тусуються міністри, політичні призначенці, просто вони тусуються як карти в колоді. А має бути тяглість, має бути інституційна пам'ять. Знову у них там на Заході це цей апарат держслужбовців, які насправді захищені від політичних перетурбацій. Ми вже я не знаю, скільки разів за моєю пам'яті ми намагалися робити посаду держсекретарів, що в кожному міністерстві буде держсекретар, на якому сконцентрується вся робота ці секретаріату міністерства, а власне кажучи, от апарату, да, це радянське слово, але держслужбовців, які працюють у цьому міністерстві, бо політичні призначення міністрів, заступники міністрів, це зрозуміла річ. Але якщо політичні міняються, то має бути в структурі, люди мають бути, які можуть, які несуть в собі оцю інституційну пам'ять. Але у нас, попри всі заяви, попри там укази президента, реформи, переконання в тому, що держслужбовці не будуть заручниками політичних змін. Іде міністр, і з ним просто змітається весь там, і в тому числі бюрократичний склад. І це колосальна проблема, тому що приходять нові люди. А уявіть собі, що це процес переговорів з Європейським Союзом, він іде роками. Ну там оптимістичний сценарій в районі 10 років. І з того боку постійно одні і ті ж переговорники, вони пам'ятають ці позиції, вони ведуть там, мають свою стратегію, ведуть свою переговорну лінію. А з нашого боку міняються політики, Верховні Ради, там президенти, уряди і міняються, власне кажучи, люди, які є основою переговорів. І це дуже складно собі уявити, яким чином діяти в Україні, не втрачаючи, не перериваючи потік. Оцей процес переговорний і не втрачаючи аргументи для відстоювання національних інтересів. Ну, це майже неможлива задача. Ну, тобто, з одного боку, у нас мають бути незалежні різні гілки влади, і все має змінюватися. З іншого боку, ви кажете, все буде змінюватись, і ми будемо втрачати комунікацію. От тут я заплутався. Ні, я кажу, гілки влади, я говорю про ну, про статус державного чиновника. От люди, які працюють. От все, у нас зараз є дуже небезпечна справа взагалі забрати. Оці те, що називається секретаріатом. Ну, дивіться, міністр, ти міністр там якогось міністерства. Ти приходиш в те міністерство, там вже працюють люди. І вони там працюють, і там є умовно і начальники департаментів, секретаріатів. Вони напрацьовували якусь політику, вони затверджували певні стратегії, плани. Тобто вони знають, чим займалися, давайте скажемо, міністерство. Чим міністерство займалося там якийсь певний період часу. В ідеалі вони мали бути в цьому міністерстві, якщо це фаховий експерт. Чиновник, він має бути там ну стільки, скільки йому подобається, скільки там влаштовують його особисто, бо ти не можеш людину зробити там прикувати ланцюгами. Але якщо він працює там в якомусь там умовно юридичному департаменті Міністерства сільського господарства, то якщо міняється політичне керівництво, то його посаді не мало б нічого загрожувати. Він мав би там бути. Те, як у нас відбувається, коли міняється мітла і починається заміна просто аж до начальників там відділів іноді, то це просто стирає цю пам'ять. І я кажу про те, що незалежність гілки влади це більше про політичні, це про керівництво, це про, власне кажучи, взаємодія цієї інституції з іншими інституціями. А спроможність кожної інституції визначається тим, хто там працює. Ну, я, наприклад, ну, починав кар'єру в Національному банку. Я добре пам'ятаю, як там підбиралися кадри, як готувалися, як надавали нам допомогу на Заході. І попри те, що в Національному банку мінялися декілька голів, то зверніть увагу, що репутація Національного банку досить сильна, бо оцей кістяк людей збирається. Там люди можуть піти на пенсію департаменти, але навчена середня ланка є основною, як в армії, знаєте, не генерали, а там старшини і молодший офіцерський склад.
то якщо зберігається цей склад, то інституція має потугу. Вона має навчений кістяк, і цей кістяк тримає цю інституцію здатною. У нас дуже часто просто настільки вимивається оці кадри, які можуть пропрацювати багато років в міністерстві, а потім попадають під зовсім непотрібну. Ну, часто це політична або якась персоніфікована зачистка. Просто приходить нова людина, приводить свою команду, та команда починає міняти. І оце колосальна проблема. Пане Олеже, маю встигнути спитати вас про ще декілька речей. По-перше, ЄС ухвалив 14-й пакет санкцій проти Росії. Там йдеться про те, що ну ці санкції вперше б'ють по російському газу. А ще є інструменти, аби не Росія не могла обходити ці санкції. Ну і крім цього, ще Ігор Левін. Мені сподобалось, на що він звернув увагу. Воєнний аналітик, оглядач, сказав: у цьому пакеті найважливішим є пункт про заборону Росії та її проксі фінансувати європейські політичні. Етичні партії, фонди, інститути, медіа та НПО. Все це докупи, якщо взяти до уваги. Тут йдеться про те, що Європейський Союз стає більш зухвалішим до Росії, особливо ще й на тлі цих траншів, які нам пообіцяли з доходів від російських заморожених активів. Власне, як ви можете прокоментувати і цей пакет, і ну і от доходи із заморожених активів Росії? Ну, доходи від заморожених активів – це просто перший крок, надзвичайно важливий, дуже болючий для росіян, і вони вже на всіх рівнях на це реагували. Але загалом Європейський Союз усвідомив особливості отої гібридної війни, яку Росія веде проти Європейського Союзу, коли там створюються офіси, як у Празі, там Медведчуком, звідки роздаються готівкою гроші для євродепутатів, національних депутатів. Європейці серйозно взялися за шпигунів під личиною дипломатів. Вони, як правило, розвідки знають таких людей, але просто існує таке певний якийсь баланс, що вони шпигують, але контррозвідки слідкують за тим, щоб вони просто не переходили якусь межу. Зараз почали просто пачками висилати шпигунів. Європейський Союз звернув увагу на диверсантів, на те, що випадки, коли там починають якісь пожежі, трапляються на об'єктах, які зв'язані з обороною чи зі складами зброї, яка мала піти до України, вони звернули увагу і на це. Тобто вони звернули увагу, що Росія насправді діє проти них, ну, досить професійно, підготовлено і не на і ці дії не обов'язково на радарах там влади, урядів, бо це не публічна, це не відкрита боротьба з ними. І тому, коли вони починають перекривати такі канали, коли вони починають робити зв'язок між там певними своїми політиками, коли вони починають складати списки тих політиків, які відверто є провідниками тез там або певних інформаційних операцій Кремля. Це стає відомим, це стає політично небезпечним. Зверніть увагу, там, наприклад, як та ж Ле Пен, Марі Ле Пен, яка певний час виконувала цю функцію, на якомусь етапі зрозуміло, що цього робити не можна. Ми не знаємо, що в неї в душі, але політично вона засудила і агресію Путіна, і підтримала Україну у цій боротьбі. Є ряд європейських депутатів Європарламенту, які не попали у наступне скликання саме тому, що попалилися відстоюючи ці пропагандистські тези Росії. І тому, коли вони починають так скрупульозно підходити, коли вони починають шукати зв'язок між Росією, фінансуванням партій, фінансуванням певних медіа, фінансуванням якихось медійних організацій або особливо увагу вони приділяють до соціальних медіа, до онлайн-ресурсів. І коли вони починають відслідковувати зв'язок, то вони перекривають ці канали. І це
стає дуже небезпечним і токсичним. У Люпен була ця ситуація з кредитом від російського банку, який вони там повернули, але досі для цієї партії це є така пляма, яку час від часу згадують, що вас фінансувала там, фінансував російський бізнес. І вони почали значно уважніше дивитися за тим, де партії отримують ресурси, як вони фінансуються, з ким вони контактують. Хто із них там буває іноді в Москві, відслідковують бізнес-зв'язки, потім дивляться, чи цей бізнес не має російського коріння. І це така робота, яка мені свідчить про те, що прийшло усвідомлення всієї небезпеки того, з ким Європейський Союз має справу. Що це далеко не джентльмен в білих рукавичках, який там буде вести чесну боротьбу з вами або дискутувати, що це насправді спрут. Дуже часто мафійська структура, і як з будь-якою мафійською структурою, з цією структурою треба боротися всесторонньо. Пане Олеже, я, коли ми з вами віталися, анонсував для глядачів ще і момент з нардепом Тищенком. Це внутрішня історія. Йому сьогодні, давайте так, щоб не помилитися, підозру за фактом подій в місті Дніпро, там йдеться про незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця. До чого я? До того, що загалом Тищенка вважався таким неприступним взагалі для правоохоронців, ніби в нього були покровителі. А зараз оцей от сам факт того, що його тепер переслідують, говорить про що? Про те, що в когось здали нерви, хтось чи навпаки, там хтось дослухався до громадянського суспільства, і власне тут ще і заміна командувача у генерала-лейтенанта Содоля, і теж під тиском, нібито громадянського суспільства і військових, яка вчора відбулася. Власне, що відбувається зараз в цьому полі? Особливість влади нинішньої в тому, що вона ледве не щоденно замірює суспільний настрій. Вони, як люди, які працювали і прийшли із бізнесу, медіа, бізнесу, шоу-бізнесу, там сотні креативних директорів, і це було зрозуміло з самого початку, що ця влада буде, вона популістська, але вона має точно знати, що відбувається з людьми. І якщо відбувається небезпечні для неї речі, то вона реагує. Треба сказати, що це не тільки характерно для президента Зеленського. Така ж історія була з президентом Порошенко. Ми з вами можемо пригадати приклади, коли якась там кампанія, яка йшла в соціальних мережах, змушувала президента чи його політичну силу приймати відповідне рішення, звільняти людей, відміняти якісь недолугі закони. Одним словом, але просто ця влада, вона ледве не довела цей механізм до досконалості. Тому тут мова йде про ризики, які вони відчувають з точки зору настроїв суспільства. Ну, почнемо з того, що я бачив цей, я так не так часто дивлюся ці сюжети, а так я впав в віксі, подивився цей сюжет, запис саме того, що відбувалося. Я розумію, що це подивився і Єрмак, і потім зробив свій такий досить незвичний для себе пост, де відхрестився від кума і виразив впевненість, що таких людей, як Тищенко, не має бути в політиці. А вже втручання правоохоронців з'явилося після того, як з'явилася публічна заява кума Тищенка, який хизувався цим кумівством, який не приховує, що він має зв'язки в офісі президента. І тому я бачу ці речі як очевидно пов'язані. Коли вже пішла публічна заява очільника офісу, і тут втрутилися правоохоронці. Правда, я сьогодні дивився ці фотографії із медіа, і там якісь купи готівки, і виникає питання: слухайте, вони прийшли з обшуком, бо якщо звинувачення в тому, що Тищенко і його там якісь охоронці, незрозуміло хто, напали на військовослужбовця і вчинили йому тілесні пошкодження, то де тут, в чому підозра, в чому квартира і чому так багато кадрів з грошима? Бо якщо ти не знаєш історії, то тобі здасться, що до нього прийшли з обшуком, і у нього там в дивані, як колись там у суддів чи у прокурорів, знайшли там десятки кілограм готівки. Це збиває з пантелику. Ну і надання підозри
Це не означає, що ми з вами перестанемо бачити Тищенка у залі Верховної Ради, тому що він мажоритарник. А мажоритарник має сам написати заяву. Тут такі дискусії йдуть в соціальних мережах, що хай його кум Єрмак викличе і переконає. Потім люди згадують, що а може бути така течка, де там буде купа якихось матеріалів саме на Тищенка, щоб його там шантажем змусити піти. Але якби таке було, то він, напевне, вже пішов. Скоріше за все, це ще один прояв того, наскільки політично гнила у нас система, знову гілок влади, відповідальності, наскільки відсутній вплив там виборців на, я не знаю, хто там. А Тищенко обирався десь там чи на Солом'янці у нас в Києві. І коли керівництво Верховної Ради каже, ну то виборці дадуть йому оцінку. Ну, це означає, що він спокійно може досидіти до виборів. Очевидно, що навряд чи він піде ще раз на вибори. Дуже хотілося б, щоб у нас взагалі не було такого явища, як мажоритарні депутати, щоб у нас були відповідальні політичні партії. Якщо партії брали б такого героя в лапках у свої ряди, ну то ці партії б відповідно платили б своїм рейтингом. А так, ну начебто й нема з кого спитати. Але це принципова проблема, і вона відноситься до того, що ми говорили про урядування, баланс гілок влади і дискредитацію влади через от таких персонажів, тільки тому, що вони мають якраз зв'язки з єдиним непублічним центром влади, яким є Офіс Президента. Пане Олеже, дякую вам за розмову. Продовжуємо слідкувати за подіями, які розгортаються навколо Тищенка і навколо екс-військовослужбовця підрозділу «Кракен». Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую про можливість коментувати все, що ви чуєте під цим відео. Тисніть вподобайку і долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди». Підтримуйте незалежну журналістику.